Шановні колеги, шановні журналісти, вітаємо вас на нашому черговому заході групи з вивчення гібридних загроз Українського медіа-центру. І ми сьогодні запросили дуже цікавих колег, експертів, і поговоримо про російську пропаганду у контексті того, що відбувається навколо країн глобального півдня, особливо тримаючи в увазі саміти, саміт ЄС Латинська Америка і два саміти російських африканських, які очікуються. Якщо дозволите, я розпочну з нашого коротенького моніторингу, який ми зробили цього тижня, саме з тією метою, щоб встановити, що ж пишеться в російському інформаційному просторі у цьому контексті, і що Росія хоче, який тон, який настрій Росія намагається задати для цього міжнародного напрямку, і як вона формує свої амбіції через інформаційний простір. Отже, і один такий класний концепт, на який ми натрапили, це Росафрика, така ідеологема, яка сама про себе говорить. Коротенько по наративах, які зараз циркулюють в російському інформаційному просторі. Звісно, без України не обходиться. Україна виставляється як сила, яка заважає Росії й Африці побудувати стратегічні відносини, яка заважає Латинській Америці і Росії побудувати стратегічні відносини. Це все перекручується і дискредитується постачання озброєння Україні і дискредитується взагалі солідарність європейська з Україною. Це все виставляється таким чином, що через колоніалізм, через настрої, які в африканських країнах присутні, і через культивування зневіри як до європейських інституцій, до європейських країн, до Європейського Союзу в цьому контексті. Ну і, звісно, тут Україна також грає свою роль в цій пропагандистській історії. Отже, такі три моменти, на які ми зосередили нашу увагу, це, звісно, амбіція російської пропаганди змістити фокус уваги з своєї агресії проти України і розширити горизонт конфліктів, мовляв, війна не тільки в Україні, конфлікти не тільки тут, тому треба зважати на все, що відбувається в світі. Ну і ці настрої, звісно, поширюються саме на цих реципієнтів. Далі демонізація США і просування панівних позицій Росії в регіоні, і всі ці саміти виставляються таким чином, що дивіться, це все одно про Росію, дивіться, США не вдасться знову вами керувати, тому це все виставляється в таких ракурсах вдача-невдача, ну і, як я вже зазначила, зневіра до Європейського Союзу. І я передам слово нашим гостям, нашим експертам, тому що насправді ми б хотіли обговорити досвід, який вже накопичили й інші організації партнерські щодо цієї теми. І я запрошую до слова Олексія Васильовича Граня, історика-міжнародника, політолога, політконсультанта і директора фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва. Олексій Васильович з нами зараз зумом. Да. Добрий день. Та я дуже перепрошую, тому що я ще на милицях, та і тому дещо утруднене пересування. Ну, колеги знають. Чесно кажучи, я думав, що я буду виступати уже другим після того, як представити результати дослідження, так, бо якби питання, які були до мене сформульовані, вони якби стосуються того, чому це виникає так і що треба враховувати ці труднощі в роботі на глобальному півдні. Ну, я так виявилося, та, що я брав участь в ряді поїздок делегації українського громадянського суспільства до країн глобального півдня, сумарно це 10 країн вийшло. І, тобто, є чим поділитися, я постараюся це все-таки в рамках того, на що ви мене сфокусували. Значить, перше, що я хотів почати з того, буде скрін мій видно чи не буде? Да, ми вас бачимо на екрані. Ви можете мене бачити, і я презентацію теж вашу видно. Показую
зараз хвилиночку. От я показую зараз вам оцю карту. Бачите цю так. Карту бачите, да? Тобто це голосування наприкінці минулого року щодо цих так званих референдумів, які проводила Росія, і про територіальну цілісність України. Тобто, про що ця карта? Чому її важливо показувати? Тому що тоді проголосувала за територіальну цілісність України і проти цих референдумів 143 країни, так? І лише 4 країни червоним. Вони підтримали Росію. Якщо ви подивитесь на Латинську Америку, Латинська Америка практично повністю підтримала, да? Тобто дуже хороший результат, я б сказав. Африка розкололася навпіл, але країни, які підтримали Росію, немає по цій резолюції. По деяких інших резолюціях максимум до 3. От, тобто більшість країн Африки з зеленим кольором, да що ж таке воно у мене так скаче, якраз підтримали все-таки територіальну цілісність України. Так, якщо ви подивитесь на країни Азії, ну Китай це зрозуміло, Індія це таки проблема. От, якщо ви подивитесь країни АСЕАНу, то більшість з них теж підтримала територіальну цілісність України. Тобто це говорить про що? Це говорить про те, що ну далеко не все пропало, і нам є з чим працювати і досягати успіхів. Але, от ви знаєте, я раніше думав, що бо у нас насправді багато аргументів, от на ці тези, які ви говорили, тези російської пропаганди, у нас багато контраргументів, і мені чомусь здавалося, що країни так званого глобального півдня, термін він досить такий розпливчастий, не всі з ним погоджуються, особливо в Латинській Америці. В Латинській Америці не люблять, коли їх ставлять на одну шальку терезів з країнами Африки. От, то мені здавалося, що це проблема лише в тому, що просто донести наші тези, да, просто проінформувати людей, що у нас така сама антиколоніальна боротьба і так далі. Але виявляється, що це не так, що все-таки існують дуже серйозні внутрішні чинники, іміджеві, які змушують ці країни займати саме ці позиції, а не інші. Тому от я показав цю карту, де дуже багато країн підтримала територіальну цілісність України, але наступний крок, а що буде далі? Що буде далі? Чи ці країни підтримують там санкції, чи будуть постачати нам зброю, чи будуть підтримувати інші кроки? Отут уже проблема. І тому я думаю, що нам треба не мати завищених сподівань. Ну от, наприклад, так, коли ми говоримо про права людини, ми маємо розуміти, що багато з цих країн, ну, вони не є демократичними, вони є авторитарними, у них у самих є порушення прав людини. І тому, коли ми, скажімо, йде резолюція про виключення Росії із, зараз я покажу це, виключення Росії із Комітету ООН з прав людини, то тут уже результати падають. Ви бачите, що 93 країни, все одно більшість, але вона впала. Тобто для країн глобального півдня, так, як мені себе показати знову? Ага, от так. Для країн глобального півдня це досить таки проблемна сфера. Да, частина з цих країн, вони пишаються своєю демократією, і на цьому ми можемо, і вони говорять, що там ми засуджуємо порушення прав людини. Але частина з них каже, що, ну, мовляв, цей термін настільки розмитий, що ми не будемо ним користуватися. Тобто явні порушення права людини, наприклад, в Зімбабве. Але ПАР не буде підтримувати санкції проти Зімбабве. Явні порушення в Нікарагуа, так? Але латиноамериканські країни дуже обережно до цього ставляться, тому що вони знають, що свого часу їх теж звинувачували в цьому, так? Що проти них теж приймалися санкції. Тому тут ми маємо реалістично підходити, що частина тих країн буде нас підтримувати, коли ми говоримо про права людини, про засудження Путіна, а частина ні. Частина з цих країн, більшість з цих країн не будуть підтримувати санкції.
знову ж таки, лише ці санкції, які прийняті Радою безпеки ООН. Знову ж таки, це їхня практика, оскільки проти них, проти в силу ряду причин теж застосовувалися санкції, вони принципово не будуть підтримувати політику санкцій. Так? Тому тут, знову ж таки, треба бути реалістами, але руки не опускати і працювати. І ми бачимо нашу першу, ну, я не знаю, це невелика чи велика перемога. Я думаю, що це велика перемога, так? Що Путіна не буде на саміті БРІКС. Так? Хоча ми знаємо, що позиція Південної Африки, вона була дуже такою, цілий ряд висловлювань були і дій проросійськими, але ми бачимо, що в останній час дещо вдалося вплинути на позицію і Рамапоса, ну і, мабуть, і Лули, і Моді, і іншого, оскільки це саміт БРІКС. Так що я думаю, що це є наша велика перемога, і тому ми можемо про це, і тому просто треба працювати. Ви говорили про спадщину колоніалізму. Знову ж таки, теза про те, що у нас антиколоніальна боротьба, вона насправді працює. Це те, що їх чіпляє. Але при цьому, коли ми говоримо про колоніалізм, вони на глобальному півдні одразу переводять стрілки на Захід в силу спадщини західного колоніалізму. Тобто тут дуже важко, якби, ну не дуже важко, ми маємо пояснювати, але для них, наприклад, Радянський Союз – це плюс, тому що Радянський Союз допомагав боротися з колоніалізмом, так? Ну і знову ж таки, треба їм роз'яснювати багато що, але в цілому на даний момент у них, скажімо, цей імідж достатньо позитивний, бо це був наш союзник, вони кажуть. Тому, скажімо, коли ми говоримо про те, що наша, це наша антиколоніальна боротьба, от мені там радили, поменше згадуйте Радянський Союз, а більше кажіть про Російську імперію, що це Російська імперія відновлює, хоче повернутися і відновити свій вплив. Тепер таке питання, як багатополярність. Значить, знову ж таки, для цих країн Індія, ПАР, Бразилія, Мексика, мультиполярність – це добре, апріорі. Так? Тому що вони, знову ж таки, вважають, що було домінування Заходу, було домінування Сполучених Штатів. Ну, до речі, очевидно, що позиція Європейського Союзу для них ближчою. Так, і, скажімо, ці ж самі скандинавські країни, вони завжди засуджували апартеїд, тому тут ми їх можемо використовувати, їхня позиція сприймається краще, ніж американська позиція. Але в цілому для тих країн багатополярність – це благо. Так? І тому вони в цьому контексті вони бачать і Росію, і Китай. Тим більше, коли йдеться про власні безпекові інтереси. Ну, наприклад, Індія. Індії потрібно стримувати Китай. Для цього вони використовують, з одного боку, Сполучені Штати. Але з іншого боку, вони не хочуть сваритися з Росією. Бо якщо вони посваряться з Росією, Росія буде ще більше підтримувати Пакистан і Китай. І звідси випливає позиція Індії, яка, очевидно, нас не влаштовує. Знову ж таки, виходячи з тих самих причин, ну, вони виступають, ці країни, проти поставок зброї, посилаючись на свій нейтралітет або на політику неприєднання. Ну, насправді ми знаємо, що політика неприєднання, вона зовсім не передбачає нейтралітет, тому що політика неприєднання – це завжди було проти колоніалізму, проти війни. От, але ці країни використовують цю тезу, мовляв, ми рух неприєднання і тому нейтралітет. Тут треба заходити на це поле і з ними дебатувати і пояснювати. Ну, коли ми говоримо про економічні санкції, то тут ми маємо просто розуміти, що ці країни бідні. Бідні, їм не до жиру. І тому вони намагаються купити там, де дешевше. Тому я думаю, скажімо, закликати ці країни, ну, ми можемо закликати, як громадянське суспільство, знову ж таки, у кожного своя роль. Є МЗС, є ми можемо говорити те, що не може говорити МЗС, тобто ми можемо про це говорити. Але я думаю, що, скажімо, реалістичніше від них вимагати не стільки приєднання до санкцій, скільки, бодай, економічної диверсифікації. Не закуповуйте все у Росії. Ну, от у Бразилії, яка завжди каже, ми не можемо сваритися з Росією, тому що звідти йде багато добрих. Так от, ця частка Росії все-таки впала в Бразилії до 23%.
може впасти більше. Добриво можуть іти з Канади, але Росія дає дешевше. Тому, знову ж таки, ну, навряд чи ми можемо казати там бідним африканським країнам, не купуйте у Росії, не торгуйте з Росією. От, але ну, бодай можемо закликати до диверсифікації. І це може спрацювати. Ще один наш козир – це в мусульманських країнах, безумовно, це те, що відбувається з кримськими татарами. Там в багатьох країнах про це практично не знають. Ну, і ми знаємо, що почали їздити вже представники наших кримських татар, і був візит Еміне Джапарової до Індії, і це все дуже добре. Тобто тут ми можемо знайти розуміння. Підсумовуючи все, що було сказано, значить, при тому, що ми говоримо про необхідність підтримки України в цілому, і що ми наголошуємо, що це наша боротьба за виживання, що це ми прагнемо територіальної цілісності, суверенітету і все. Все це ці країни мають зрозуміти, і ми бачимо, що у більшості країн таке розуміння є, тому вони голосують за територіальну цілісність. Але якщо ми хочемо їх зачепити на дуже прагматичних речах, то це, безумовно, такі речі, як екологічна криза, ядерна безпека, це зернова угода, це продовольча криза і енергетична криза в світі в результаті війни. От про це ми маємо їм говорити і доносити це саме через такі більш прагматичні речі, тобто з більш такого з концептуального рівня, якби принципового рівня, рівня принципів, переходити на ці прагматичні речі. І тоді легше буде проводити оці принципові речі в життя, коли ми будемо пояснювати, що наша війна – це, власне, про вашу якість життя і про вашу безпеку. Ну, я на цьому зупинюся. От. Дуже вам дякую. І, можливо, з вашого дозволу я зараз вимкну екран, а потім підключуся ще. Да, дуже вам будемо вдячні, якщо у вас ще будуть ремарки в ході нашої дискусії. Да, я лише звичайно. Хотіла б додати, що дійсно те, що ви сказали про спадщину Радянського Союзу, це вже активно використовує російська пропаганда уже цього тижня, і, мабуть, ще почалося це раніше, бо наш моніторинг обмежений, лімітований в часі, але вже несеться серія просто матеріалів в російськомовному просторі щодо того, що Радянський Союз – це та сила, яка принесла свободу в Африку. Ну і от, власне, я знаю, що StopFake має багатомовних служб. Пане Руслане, запрошую вас до слова. Виконавчий директор StopFake, що ви бачите на рівні меседжів? Чи це все переходить в інші мови, ці всі наративи, яке вони продовження мають в країнах глобального півдня, і що можна прогнозувати на рівні бомбардувань отакими малими формами, які часто шкодять багатьом процесам? Насамперед, дякую за запрошення. І я би так само погодився з тим, що сказав професор Грань. Я би не узагальнював в глобальний південь, тому що дійсно настільки різні країни з настільки різними інтересами, особливостями. Тому узагальнюючи і шукаючи якісь універсальні рішення, я думаю, що ми можемо потрапити в пастку. Я думаю, що для кожної країни треба шукати якийсь свій підхід, і це, мені здається, дасть кращі результати. А щодо того, як працює російська пропаганда, кремлівська пропаганда в країнах, які ми називаємо тим глобальним півднем, то я відповім, що так, вони працюють. І вони працюють ефективно, тому що вони мають ресурси, вони мають якісь традиції, вони мають людей, фахівців вони мають в цих країнах. І тому, на жаль, я змушений визнати, що в дуже багатьох випадках їхня робота є ефективною. Я от буквально пару тижнів назад зустрічався з журналістами з Індії, і вони розказували, як працює російська пропаганда, і як працюють місцеві ЗМІ, тобто вони більшість інформації, по-перше, отримують з кремлівських джерел, і, відповідно, знов-таки, за їхніми враженнями, дуже велика підтримка у самих місцевих медіа,
того, що говорить Росія. От вони захоплюються Путіним, захоплюються тим, як діє Кремль, наскільки вони сильні, наскільки вони можуть протистояти Заходу, і те, що вони собі дозволяють. Тобто, і це захоплення, воно, звичайно, переходить на ті наративи, на ті публікації, які з'являються в індійській пресі. Знову таки, я не скажу, що ми як StopFake можемо і робимо багато, тому що ми маємо обмежені і людські ресурси, і всі інші ресурси, але з того, що нам вдається, з того, що ми робимо, вже декілька місяців ми створили такий інформаційний хаб в Іспанії, в Мадриді, і значну частину і нашого контенту, і аналітичні матеріали, аналітичний продукт, який ми робимо, ми перекладаємо іспанською мовою. І ми побачили інтерес з країн Латинської Америки, іспаномовних насамперед, які почали брати, вони самі до нас звернулися і кажуть, у вас, ви робите такий контент про Україну, нам це цікаво, можна, ми будемо брати. І ми бачимо, що ці публікації з'являються в місцевих, на місцевих сайтах, місцеві газети беруть, тобто інтерес до цього є. Друге, ми беремо участь, і наші фахівці беруть участь в різних конференціях, круглих столах, і кожну таку можливість ми намагаємося використовувати для того, щоб донести, що відбувається в Україні. І головне навіть не те, що відбувається в Україні, бо це теж у людей очі відкриваються і кажуть, як таке може бути, як можна так брехати, говорити таку неправду, як можна розказувати в своїх ЗМІ і повторювати те, що є там, ну, неправдою від початку до кінця. Але, знову таки, в багатьох країнах є дуже схожі проблеми. І тут ми унікальні чим? Ми можемо допомогти цим країнам, іншим країнам, враховуючи наші уроки, враховуючи, як дезінформація і пропаганда працювала в Україні, ми можемо розказати, поділитися своїм досвідом. І це дуже цінно. А, знову таки, пару прикладів в Сингапур. Декілька разів уже наших фахівців запрошували, в тому числі на парламентські слухання, тому що у них є дуже схожі проблеми. І для того, щоб знайти рішення, як ці проблеми вирішувати, як протистояти західним іноземним впливам в їхній країні, вони враховували досвід, зокрема, й український. А Південна Корея так само. Я особисто був, і десятки журналістів прийшли, вони цікавилися, що відбувається, як відбувається, тому що у них є в чомусь схожа ситуація і схожа проблема, і вони хочуть знати, як бореться з цим Україна, і для того, щоб якісь свої рішення знаходити. Тому, знову таки, от коротко, що робимо ми, і мені здається, знову таки, не узагальнювати і намагатися стати в позицію тих держав, з якими ми хочемо працювати, з якими ми хочемо, які нам можуть бути корисні, зв'язки з якими можуть бути корисні, намагатися зрозуміти, що потрібно їм, які, чим ми можемо бути їм корисними, і тоді, мені здається, от ця співпраця може бути найбільш ефективною. Дякую. Я вас попрошу, наведіть, будь ласка, деякі приклади такі, які б відрізнялися, наприклад, від африканського континенту, що є в Латинській Америці, в іспаномовному просторі. Що вам вдається зловити, які маніпуляції, як Росія там працює, чи є якісь особливості, які відрізняються від нашого уявлення, від нашого, те, що ми бачимо з України? Ну, загалом російська пропаганда, вона, знов таки, вона не є такою універсальною, для кожного ринку вони шукають якісь свої набори меседжів. Для багатьох країн Латинської Америки це антиамериканські меседжі, антитакі, тобто вони намагаються представити Україна, що це маріонетка Сполучених Штатів, і тому для чого вам її підтримувати, для чого, тому це Україна, це от такий інструмент експансії Сполучених Штатів у світі. Знову таки, я не буду повторювати якісь конкретні фейки, ми зрештою і не маємо ресурсів для того, щоб проводити такий тотальний навіть моніторинг цієї в кожній країні якоїсь пропаганди, але
Це для кожної країни якісь унікальні набори меседжів, які на ґрунті цієї країни будуть найбільш ефективно працювати, які будуть знаходити такий от відклик у умах саме місцевих аудиторій, місцевої публіки. Тобто фашисти, нацисти і так далі. Тобто це все, знову таки, ці меседжі будуть сформульовані так для того, щоб причепитися до якихось місцевих особливостей. Можна тут додати до того, що сказав пан Руслан, що антиамериканізм, так, безумовно, і плюс до того, це не підтримка, а спекуляція на лівих ідеях. Тому що лівий рух, він дуже потужний завжди був в Латинській Америці, багато лівих партій. Ну, ми пам'ятаємо там і Альєнде, і Куба, і там Нікарагуа, і так далі. І вони бачили СРСР як свого друга. Так? І от зараз оці стереотипи, вони певною мірою вони лишаються, що Москва лишається нашим другом. Москва зараз, вони активно працюють з лівими. Ну, не тільки з лівими, і справа теж. Але ми бачимо, що певною мірою це і відбувається от в позиції Лули теж. Та? Бо це робітнича партія, це ліва якби партія, за ідеологію. На практиці вони дуже прагматичні, особливо другий термін Лули. Але формально вони кажуть, от Радянський Союз нас завжди підтримував, нашу боротьбу проти диктатур всяких. А Америка підтримувала диктатури. От так. Дякую. Коротенькі уточнення, ще й ми переходимо до наступного спікера. Пане Руслане, як ви вважаєте, отакі меседжі про київський режим, фашисти, нацисти, чи мають вони взагалі термін дії? Тому що деколи я, наприклад, в Європі зустрічаю, що це вже просто настільки перенасиченість цими фейками, маніпуляцією навколо цих стереотипів, що це просто вже переходить на якийсь комічний рівень. В країнах Латинської Америки. Це все ще діє, і як ви вважаєте, такі стереотипи, вони мають взагалі термін дії свій? Ну, принаймні, вони діють зараз, і ми бачимо по тих опитуваннях, які публікуються, тих досліджень, які публікуються, про те, в яких країнах підтримують Україну, в яких країнах більше підтримують Росію. Тобто, все це очевидно. На жаль, це працює. Пропаганда працює, і інакше Росія не вкладала б в це такі якісь божевільні гроші, божевільні ресурси в те, щоб працювати. І тут, на жаль, я змушений сказати, що знову-таки, якщо не вакуум, то дуже мало з українського боку такої інформації, яка би ці наративи, вона їх спростовувала, заперечувала, висміювала, зокрема, і робила їх безглуздими. Якщо, скажімо так, є одна точка зору, то вона рано чи пізно вона стає домінуючою, і просто людей дуже важко переконати, що це не так, що тут не нацисти, якщо вони не бачать нічого іншого, а навпаки бачать якісь історії там висмикнуті з контекста, там чи заяви українських політиків, чи якісь фотографії когось з якоюсь там татуюванням. Тобто все це роздувається, підсвічується, і ці історії тоді знову таки дуже часто контент, який створюють російські пропагандисти, він просто вільна дистрибуція. Тобі не треба платити за цей контент. Навпаки, ти його отримуєш вільно, ті стрічки інформації, які створюють російські агенції, вони зацікавлені в тому, щоб місцеві ЗМІ поширювали. Так це і навіть на європейському ринку працює, коли стрічки інформаційних агентств ледь не безплатно роздаються, або відео роздається безплатно місцевим якимсь ЗМІ. І ясно, що між безплатним там і необхідністю платити якомусь Ройтерсу, вони завжди виберуть, або не завжди, але здебільшого вибирають безплатний контент. Дуже дякую. Я хочу запросити до слова пані Ірину Суботу, аналітик Центру стратегічних комунікацій. І саме до вас таке питання, як же нам розробляти ці формули, щоб комунікувати з таким великим регіоном, але який вміщує в собі настільки багато різних і специфічних країн, з яких багатомовний регіон.
Чи маєте ви вже політику стосовно цього? Ну і які основні підходи? Та, звісно. Отже, дивіться, ми так само в Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки відстежуємо ті наративи, які поширюються країнами глобального півдня. Зокрема, ми окремо досліджуємо Латинську Америку, окремо Африку, країни Африки, країни Близького Сходу. Та? Тобто це як один із таких етапів, щоб побачити ті інформаційні загрози, які поширюються цими країнами, щоб розуміти, як на них реагувати і як можна працювати відповідно далі. І мені здається, що для початку ми повинні розуміти оці особливості поширення саме наративів, тобто що відбувається в цих країнах для того, щоб далі виводити певний план реагування. Отже, ми бачимо про те, як от вже тільки що згадувалося, про те, що російська пропаганда зараз активно застосовує саме локальний контекст. І, зокрема, тут я можу навіть навести приклади, тобто коли, наприклад, ми бачимо меседжі, антисанкційні меседжі, які отримують прив'язку до впливу на внутрішні сфери країни, от певної країни глобального півдня. Тобто це прив'язується, що таким чином там введення саме санкцій ЄС проти Росії вплинуть відповідно на ці країни глобального півдня. Або ми так само помічаємо про певне те, що російська пропаганда шукає вразливі теми, де чим можна було б маніпулювати в конкретній країні. Зокрема, це може бути там звинувачення України у продовольчій кризі, адже ми розуміємо прекрасно, зокрема, те, що Україна є одним із важливих таких постачальників продовольчих товарів для країн Африки, і цим так само цією темою користується російська пропаганда, щоб маніпулювати. І ще один фактор – це дійсно історичні особливості кожної з цих країн, кожного регіону, та, тому що, відповідно, таким чином російська пропаганда закидує антиєвропейські певні меседжі до країн Африки і, відповідно, такі самі щодо США використовуються для країн Латинської Америки. І ще те, що варто врахувати, це все-таки мультиканальність російської пропаганди. Це дуже важливо, тому що, звісно, ми закликаємо блокувати, і це дуже потрібно, блокувати російські ресурси, зокрема, так як це вже зробили країни ЄС, так як це роблять вже деякі країни Америки і так далі, Північної Америки, зокрема, і ми так само просимо, щоб були блокування особливо основних майданчиків, через які поширюється російська пропаганда, зокрема їхніх телеканалів, офіційних їхніх вебсайтів. Ось, і звісно, тут ще потрібно не забувати одну таку важливий момент, що все-таки ми живемо в епоху нових технологій і в епоху соціальних мереж, і навіть після блокування російська пропаганда намагається пробиратися в той же інформаційний простір до відповідної аудиторії через соціальні мережі, через дублювання їхніх сайтів, створення інших якихось субдоменів чи вебсайтів-агрегаторів тощо, які так само допомагають їм далі поширювати. І це так само потрібно відстежувати і намагатися або закривати доступ, або якось протидіяти відповідно і цим каналам комунікації, які використовує російська пропаганда для цього. Окрім того, ще які рішення ми бачимо? Ми бачимо те, що, звісно, потрібно зараз дивитися і все-таки більше звертати увагу на проактивні методи протидії. Тобто, зокрема, просувати саме українські наративи в конкретно цих країнах, знову ж таки, враховуючи ті потреби чи ті можливості співпраці, які можуть бути між нами, які є між нами, для того, щоб далі показувати Україну на міжнародній арені. І тут, звісно, це має бути не лише у контексті війни, але також і показувати можливості, які дає Україна для світу і так далі. Тобто показувати Україну із іншого боку, як дійсно такий шлях перспективи якоїсь можливостей і для співпраці подальшої тощо.
І, звісно, ми повинні так само співпрацювати з медіа та журналістами. Тут я хочу сказати, що дійсно багато журналістів медіа відкриті до співпраці в країнах глобального півдня. Вони готові дізнаватися саме від українських експертів, від українських організацій, що тут відбувається. Їм це дійсно цікаво. Вони готові переоформлювати це в певні матеріали, щоб далі поширювати. Тобто, можна сказати, що дійсно от саме такий медійна сфера, вона готова і зацікавлена в розв'язанні безлічі питань і для поширення тієї правдивої інформації серед своєї аудиторії. Тобто це теж дійсно може бути як один із методів такого проактивного просування українських наративів серед країн глобального півдня. Пані Ірино, уточнення, як зазначив професор Гарань, що велика частина країн Африки, наприклад, все ж таки авторитарні режими, наскільки це ускладнює для України доносити свій меседж? Звісно, це будуть виникати в цьому ускладнення, тому що для того, щоб співпрацювати, звісно, потрібно мати і взаємне, якби для того, і щоб ці країни теж були готові до співпраці. Ось, як я кажу, що є та частка журналістів, медіа, урядів, які готові до співпраці, які відкриті до цього. Звісно, коли ми говоримо про певні авторитарні держави, це вимагає вже такого більшого, складнішого підходу і вже, можливо, на рівні дипломатичних стосунків спершу це має якось вирішуватися. Ось, але тому мені здається, що на початок ми маємо хоча б просувати ось ці українські наративи серед тих країн глобального півдня, які зараз готові наразі до співпраці і до просування наших українських наративів. Дуже вам дякую. Я хочу запросити до слова Володимира Солов'яна, аналітика New Geopolitics Research Network. Я знаю, що ви досліджуєте в значній мірі російські впливи в Африці зараз. Скажіть, будь ласка, які саме сфери ви визначаєте? Чаєте, а як найбільш вразливі стати в залежність до Росії, особливо коли відбуваються такі підготовка до таких організаційних івентів, і взагалі що зараз відбувається, на ваш погляд, з точки зору інформаційної безпеки? Доброго дня, дякую за запрошення. Так, починаючи від загального і в контексті Африки, варто зазначити, що більш раціонально розглядати саме проблеми глобального півдня в контексті нейтральних країн, оскільки пропаганда, інформаційна політика Росії, вона не здійснюється в якомусь вакуумі, вона направлена саме на забезпечення цілей Росії стосовно глобальної політики і, зокрема, обходу санкцій, забезпечення нових економічних ринків, які компенсують втрату західних. Тому, звісно, що інформаційна політика – це є комплекс певних заходів, до якого залучена широка мережа інституцій, і здійснюється не лише через медіавпливи, але і через заяви офіційних публічних осіб, через діяльність організацій на місці в регіоні. Тут варто відзначити таку просолькову структуру, як Россотрудничество, яке діє під патронатом Міністерства закордонних справ Росії. І Росія реалізує досить ефективну схему, коли залучає регіональні організації на такому фандрайзинговому такій основі, забезпечуючи їхню фінансову діяльність. І часто це не вимагає певних офіційних зобов'язань чи підписань документів з офіційною владою в регіонах. І завдяки цьому Росія розширює свою мережу впливу, присутність своїх інформаційних агентів в країнах глобального півдня і в Африці, зокрема. Щодо наративів, варто узагальнюючи, оскільки ми вже зупинялися досить детально на проблемі антиколоніальної, так званої, в лапках, звісно, адженди, яку Росія пропагує в країнах Африки, також можна окремо розглянути проблему масштабування
війни в Україні. Таким чином Росія намагається зобразити себе як країну, яка протистоїть колективному, так званому колективному заходу. І в цій парадигмі вже не Україна виступає як країна апріорі слабша, на яку проти якої здійснюється агресія, а Росія протистоїть об'єднаним зусиллям всього Заходу, і це також використовується для пропаганди в країнах глобального півдня та в Африці. Щодо конкретних ініціатив, які Україна для протидії цих заходів Росії може реалізувати щодо африканських країн, варто розвивати в першу чергу нетворкінг серед лідерів інформаційного впливу, оскільки в вимовах обмежених ресурсів саме такі комунікації на горизонтальному рівні забезпечують проникнення українських проукраїнських наративів в інформаційне поле, в інформаційне середовище африканських країн. Але в першу чергу слід враховувати саме сприйняття цими країнами реальності і їхнього світобачення та порядку денного в світі. Так, зокрема, наприклад, з позиції України досить таки доцільно розвивати інформаційну кампанію щодо присутності групи Вагнер в Африці. Однак з перспективи, з позиції африканських країн, це не є настільки проблематичною в контексті саме відносин з Росією, оскільки якщо певна приватна військова компанія може гарантувати безпеку в регіоні чи області, то для них немає конкретного значення, чим займалася це угруповування в Росії, перепрошую, в Україні. Тому слід враховувати контекст регіональний і, до прикладу, що власне визначають самі росіяни, з якими проблемами вони зіштовхуються в роботі з африканськими експертами, це звинувачення в расизмі. І тут також може зіграти підтримка Росією Трампа, оскільки за Трампом закріплено в багатьох африканських країнах і в експертному середовищі реноме такого расиста. Це грає Росії в мінус. Тому багато зусиль в комунікаціях російські експерти спрямовують на те, щоб переконати африканських своїх колег, партнерів в тому, що Росія не є російською державою і не підтримує. Відповідно, український інтерес полягає в тому, щоб такі випадки дискредитації на расовому підґрунті, расової ненависті в Росії транслювати на в інформаційне поле африканських країн. Також в схожому ракурсі можна розглядати інші проблеми щодо забезпечення аграрної безпеки і ці удари, які Росія наносить по інфраструктурі в українських портах, це також досить важлива тематика, яка може бути основою для проведення спільних самітів між Україною та африканськими країнами і для роботи з інфлюенсерами, з лідерами громадської думки в цих країнах. Власне, на цьому я можу обмежитись, свій виступ, але також можемо ще окремо проговорити питання, як в інформаційній сфері Україна може забезпечити свою присутність в інформаційному полі африканських країн. Ну, мене особисто бентежить так, відрефлексую те, що ви сказали. Розсотрудничество згортає свої активи, так звані, в Європі після накладення санкцій, перебазується в Африку. І, до речі, це було офіційно проговорено керівництвом і на рівні МЗС, і на рівні керівництва розсотрудничества. Пан Примаков, якщо я не помиляюся, заявляв чітко про це. Але в Європі вони не зникають навіть після накладання санкцій, в Африці вони з'являються, і викликів, здається, стає все більше і більше. Наче відрізаєш одну голову, виростає дві. Це так, замість підсумку. Шановні гості, я вас хочу запросити до короткої підсумкової ремарки, і в нас залишається 10 хвилин, і я думаю, що на цьому ми будемо завершити. Пане професоре Гарань,
Так, якщо можна. Ну, от ви сказали, щодо російської пропаганди, ви знаєте, ми от з пані Іриною повернулися з такої наради, і там виступали фахівці з тих країн глобального півдня. Зокрема, я здивувався тому, що в ПАР виявилося, що Russia Today і Спутник, вони офіційно виключені з... Ну, я не знаю, це точно сказати, вони заборонені, не заборонені, але з офіційних мереж вони виключені. О, тобто, от вам невеликі, якби... Вони, я перепрошую, вони зараз відкривають знову своє представництво в ПАР. Тобто, вони були вилучені із сітки мовлення, але зараз йде якраз цей процес відкриття конкурсу. Тобто, тому що ми ж бачимо, що як ПАР динамічно розвивається ситуація, да? Що все-таки добили це рішення, що Путіна там не буде. Да? Тобто, і в ПАР... дуже активне громадянське суспільство, українська діаспора не чисельна, але дуже-дуже активна, громадянське суспільство, суди, і все це використовується. Та, от росіяни ж уклали там контракт на будівництво ядерної станції, потім громадянське суспільство поламало це через суд. От, тому це говорить про те, що боротися треба і можливості є. Значить, до речі, я хотів би сказати кілька по тезах. Але перед тим я хотів би сказати, що дуже добре, що зараз все більше центрів працює по цій тематиці глобального півдня. Зокрема, є група центрів, яка працює по Латинській Америці. І вона підготувала таку комунікаційну записку. Вона не є, ну, я б сказав, вона не є закритою, але ми не робили її, так не вішали на всіх сайтах. Але якщо комусь буде треба, то звертайтеся, і я готовий буду переслати. Та? Не скажу, щоб там щось було аж таке, якісь відкриття, але ну, намагалися зробити якесь summary. Так що, якщо треба, ми готові, ну це просто скромний, да. Так що ми готові поділитися цією роботою. Ще раз, це робили не фондові ініціативи, а ми в групі з іншими центрами. По кількох теза, значить, демократія проти диктатури. Значить, ця теза працює, ми бачили, де вона працює в демократичних країнах, дуже працює. В країнах глобального півдня вона працює меншим чином. Да? Тому там ми маємо говорити акцент на тому, що да, це є боротьба за нашу цілісність, за суверенітет, і це те, що там працює. Але сказавши це, ну от дивіться, ці ж авторитарні режими. От Туреччина проголосувала за виключення Росії з Комітету ООН з прав людини. От я б ніколи б не повірив, поки сам би не побачив ці результати цього голосування. Тобто авторитарний Ердоган проголосував за виключення, ну вже не авторитарного, а тоталітарного Путіна. Так, тепер одна теза по СРСР Африка. І ми знаємо, що до цього саміту Росія-Африка, вони навіть виставку готують СРСР в боротьбі з колоніалізмом. Ви знаєте, ми це, як це не парадоксально, але ми теж не маємо це віддавати повністю росіянам. По-перше, треба пояснювати, що нинішня Росія – це не СРСР. По-друге, що в РСРСР, який через свої міркування підтримував боротьбу з колоніалізмом, була Друга Радянська Республіка УРСР. І мало хто знає, що саме УРСР була в комітеті ООН, спеціальному комітеті ООН по боротьбі з апартеїдом. Віце-головою був Удовенко. Тобто Удовенко, там африканські дипломати в Генеральній асамблеї, вони просто коли зустрічали його, вони його обнімали, цілували і таке інше. Тобто насправді Україна коспонсорувала купу-купу селену резолюцій проти апартеїду і колоніалізму. Тому це ми не маємо віддавати росіян. Ми розуміємо, що таке СРСР, так? Але оцей формальний момент дає нам можливість це сказати. І, до речі, в УРСР під Одесою була база, де підготували 300 бійців для Африканського національного конгресу, організації Мандели, на початку 60-х років. Тому ми це не маємо віддавати росіянам на відкуп. Я сказав, що УРСР була членом цього комітету, а не СРСР. Не СРСР. Ну, знову ж таки, це такі фантасмагорії радянської дипломації, але зараз ми цим можемо скористатися.
Стосовно саміту Росія-Африка, ми розуміємо, що Путін отримає цю велику картинку, але я думаю, що на цьому саміті будуть говоритися різні речі. Да? Тобто ми вже побачили ще раз те, що відбулося з БРІКСом, це наша велика перемога. Да? І Путін все одно цю картинку використає, це зрозуміло. Більше того, я не виключаю, інші експерти також, що на момент проведення цього саміту Путін може заявити, що я повертаюся в зернову угоду, от мені пішли на поступки, ми такі хороші, ми вертаємося і таке. Ми маємо бути просто до цього готові. Так? ЄС, Латинська Америка. Да, не вдалося туди записати те, що хотіли країни Європейського Союзу. Не вдалося чому? Тому що Латинська Америка, так само як і Африканський Союз, це дуже різнорідні країни. Хто заблокував це положення? Нікарагуа, Куба, Венесуела. Що тут дивного? Нічого дивного нема. Тому, на жаль, вдалося записати тільки таке досить розмите положення глибокі про війну, про те, що потрібна територіальну цілісність і таке інше. Ще раз, політика – це мистецтво можливого. Я думаю, що нас мають деякі речі окрилювати, так? Правильно сказати? Підносити. Да? Підносити те, що нам вдається робити. Робота на глобальному півдні, вона дуже важка, але працюємо. Дуже вам дякую. Пане Руслане, запрошу вас до ремарки підсумкової. Да, дуже дякую і пану Олексію. Абсолютно погоджуюся з тезами. Попри те, що російська пропаганда працює, вона ефективна, вона тотальна, але все ж вона не всесильна і вона вразлива. Це дуже важливо пам'ятати. А це означає для нас тільки одне. Під лежачий камінь вода не тече. Треба об'єднувати наші незначні ресурси і дипломатії, і освітні, і всі, і громадські організації, урядові, і неурядові сектори, для того, щоб в кожній конкретній країні крапля за краплею, але ми змінювали ситуацію. Знов таки, як показує досвід, це можливо, і це треба робити, і знов таки, коли африканські делегації були тут в червні у Києві і намагалися переконати і Україну, і пізніше Росію помиритися, я думаю, що ті ракети, які прилетіли саме в цей день в Київ, вони так само вплинули і на свідомість африканських лідерів. Тому нам оці проколи і Росії, і Кремля треба використовувати і максимально для перевертати ситуацію на свою користь. Дякую, пані Ірино. Тим більше, що правда на нашій стороні. Так, я б, напевно, теж виділила кілька таких ремарок з того, що ми почули, те, що говорила я. Тобто, насамперед, це те, що вже потрібно йти не реактивними, а проактивними методами, тобто одразу продумувати стратегічні такі комунікації, інформаційні кампанії, одразу заходити в інформаційний простір цих країн для того, щоб показувати те, що справді відбувається в Україні, доносити правду і таким чином перебивати оці кремлівські голоси через їхні ресурси, які вони там запровадили і через які поширюють свої ж відповідно наративи. Окрім того, потрібно продовжувати підтримувати зв'язки і співпраці вже з тими з країнами, які активно нас підтримують і які дійсно готові так само дослухатися і підтримувати в подальшому. Тож оці вже напрацювання потрібно далі їх продовжувати і активно залучати і інші країни, які або вагаються, або ще перебувають на іншій стороні. І окрім того, ми маємо залучати усі сфери. Тобто, коли ми говоримо про співпрацю і навіть про протидію російській пропаганді, ми повинні розуміти, що це не лише питання інформаційної сфери, це дійсно питання на інших рівнях і в інших сферах, і в освітніх, і в економічних, дипломатичних. Тобто, має так само бути співпраця на цих всіх рівнях, через які так само можна доносити ці наші нашу правду доносити,
доносити, тобто те, як дійсно це все є зараз, все, що відбувається, відповідно, певні можуть бути обміни якісь і так далі, досвідом, і ці всі зараз, які є форуми, конференції, це теж дуже важливі речі, які варті уваги для того, щоб розповідати про наш досвід і розповідати про наші напрацювання та, відповідно, знаходити нових партнерів для подальшої співпраці. Дуже дякую, пане Володимире. Будь ласка. Дякую. Як і у випадку більшості авторитарних, тоталітарних режимів, пропаганда російська спрямована саме на забезпечення інтересів Кремля, правлячої кліки. І з огляду на це вона не завжди є ефективною у зовнішній комунікації. Тому тут є і певні плюси, і мінуси. Так, мінуси в тому, що російська пропаганда часто мімікрує під локальні адженди, і про це ми вже багато говорили. Тому це створює певні складнощі у викоріненні цих міфів, наративів, оскільки вони вкорінені глибоко в локальній ментальності і є мають певні історичні підґрунтя під собою. Але в той же час Росія не здатна запропонувати жодних універсальних смислів. Її пропаганда побудована на антиамериканізмі, антизахідних наративах і спрямована на саме виклик таких негативних емоцій у аудиторії. Тому тут є над чим працювати, є сфери, де Україна повинна активізуватися, і одним з ключових аспектів має бути синергія у забезпеченні інформаційних впливів з бізнес-інтересами України. Тобто ми повинні розуміти, які країни мають бути в пріоритеті, якщо розглядати ту ж африканський континент, то які країни для нас є пріоритетними з огляду на розвиток торгово-економічних зв'язків з регіоном, і які можуть стати, так би мовити, воротами для України в африканський континент. І також важливо, щоб інформаційні впливи і контрвпливи, контраргументи щодо російської пропаганди в африканських країнах, вони супроводжувалися також і проникненням українського бізнесу. Це стосується не тільки аграрної продукції, але і рідкоземельних металів, розвиток технологічного співробітництва, зокрема, в сфері військово-промислового комплексу. Тобто не варто обмежуватися на найближчому горизонті події, які пов'язані з війною, безперечно, але і проектувати нашу інформаційну стратегію на майбутнє десятиліття і розглядати як Україну, нас як не просто певною мірою наздоганяючу сторону, але як рівноправного задавати конкурента тренд Росії, так і задавати власні тренди. Дуже вам дякую, шановні гості, шановні колеги. Я хочу вам лише сказати, що ми надіємося, що це будуть систематичні, постійні зустрічі в рамках роботи ХВАХ. Я дякую нашим гостям за ваші думки, за ваш досвід. До нових зустрічей. Будемо раді вас бачити. Що? До побачення.